Привіт! А ви знали, що собаки здатні розрізняти кольори? Тож давайте ми більше дізнаємося про братів наших менших. Світ собак не є чорно-білим, однак їх колірна гамма не така широка, як у людини. У песиків дуже розвинена здатність до сприйняття запахів. Вони відчувають аромати в тисячі разів краще, ніж людина. Собаки дуже гарячі тварини. Середня температура їх тіла 38,5. На жаль, ця температура комфортна для бліг. У зв'язку з цим важливо час від часу перевіряти вашого вихованця на наявність паразитів. А ось шум грози часто викликає біль у вухах собаки. Якщо ви бачите, що ваш вихованець злякався грози, насправді це може бути реакція на біль у вухах. Ось так! Сьогодні ми ще більше дізнаємося про братів наших менших – собак. Чи знаєте ви, що собаки не пітніють через шкіру? Їх піт виходить назовні через подушечки лап і швидке дихання. А рівень інтелекту чотирилапих такий же, як у дворічної дитини. Собаки здатні запам'ятати понад 250 слів і жестів. А ще вони можуть рахувати до 5 і вирішувати найпростіші математичні завдання. Якщо хочете приголубити собаку, погладьте йому краще бік. Цікаво, що собачий сміх – таке ж природне і часте явище, як і людський. Собаки сміються також, як і люди, тільки замість ха-ха вони мовляють хи-хи. Найчастіше наші вихованці сміються під час гри або зустрічі з господарем. Цікаво, правда? Сьогодні ми дізнаємося про північного оленя. Саме завдяки північному оленю стародавні люди змогли освоїти регіони з суворим холодним кліматом. Тварина дала людині м'ясо, шкури і була відмінним транспортним засобом. Навіть у 21 столітті життя двох десятків народів Північної Америки і Євразії багато в чому залежить від оленів. Згідно з дослідженнями вчених, олень був одомашнений жителями Скандинавії і Сибіру на початку нашої ери. У північного оленя очі змінюють колір в залежності від пори року. Під час довгої полярної ночі вони сині, а влітку набувають золотистий відтінок. Це пов'язано з особливою будовою сітківки. Ці тварини добре бачать в темряві. Основа харчування північного оленя – мухи та лишайники. Голод настає в тому випадку, якщо висота снігового покриву перевищує 70 см. В цих умовах олень витрачає енергії на видобуток їжі більше, ніж отримує від неї калорій. Крім того, олені охоче поїдають ягоди. Хто ж їх не любить? Я теж можу з'їсти чимало. Продовжуємо більше дізнаватися про оленів і їх життя. Справжніми ласощами для тварини є гриби. Самі оленярі гриби не їдять, вважаючи їх оленячою їжею. У пошуках корму можуть проходити до 20-30 кілометрів на день. Від сильних морозів оленів захищає щільне хутро і товстий шар підшкірного жиру товщиною до 6-8 сантиметрів. Шерстю покритий навіть ніс північного оленя. Маса дорослого самця може перевищувати 200 кілограмів. Завдяки такому потужному захисту олені здатні долати вплав північні річки. У північного оленя дуже рухливі суглоби ніг. Вони настільки вільно згинаються, що тварина може без особливих проблем почухати копитом задньої ноги за вухом. Навколо копит оленя росте жорстке волосся, тому він може пересуватись навіть по глибокому снігу не провалюючись. Дуже багато новорічно-різдвяних мультиків і фільмів саме про оленів. Ось так! Щось новеньке почуйте і наступного разу! До побачення!